Одним із перших досягнень керівництво міграційної служби в Житомирській області відзначає запуск нової поліграфічної лінії, яка дозволила друкувати біометричні закордонні паспорти вчасно. 16 січня цього року, минулого року, на ДП «Поліграфкомбінат Україна» введено в експлуатацію додаткову лінію персоналізації закордонних паспортів, що дозволило протягом минулого року повернутися до планової видачі закордонних паспортів у строки до 7 або 20 робочих днів, в залежності від терміновості оформлення. Ви всі бачили по тому, як надходять ці паспортні документи, яка була ситуація літом минулого року і на сьогоднішній день. Покращити прийом та обслуговування громадян допомогли і онлайн-сервіси. Їх нині в області працює кілька. Впродовж минулого року до сервісу електронної черги підключено всі 600 підрозділів міграційної служби. На всій території України запрацював новий сервіс «Анкета на біометричні документи онлайн». Відтепер для пришвидшення процесу подачі заяви на оформлення біометричного закордонного паспорта можна не лише дистанційно записатися до черги та сплатити відповідні адміністративні збори онлайн, а й самостійно попередньо заповнити інтерактивну форму, вказавши свої персональні дані. Серед пріоритетів роботи служби не лише видача документації громадянам України, а й облік іноземних осіб в державі. У минулому році право проживати на території України мали не усі іноземці. За 12 місяців минулого року міськими судами області з адміністративними позовами Управління Державної міграційної служби прийнято рішення про примусове видворення до України громадянської належності відносно 8 іноземців та прийнято рішення заборонити в'їзд на територію України строком на 5 років 9 іноземцям, 37 іноземцям, скорочено термін перебування в Україні. Прийнято 273 рішення про примусове повернення іноземців та осіб без громадянства до країн походження, в тому числі 31 із забороною в'їзду в Україну на 3 роки. Загалом в Житомирській області проживає більше 8 тисяч іноземних громадян. Алла Уманець, Віталій Савін, телеканал СК1.